Ще раз правий поворот. І ще один правий. Ну. Там є собаки, то значить його маєш переключити на себе за допомогою корміка. Лівий. Трошки бачиш, криво сидить. Не треба до нього поправлятися. Його назад за корміком поправ. Рядом. За високу ручку тримаєш. Вот. І сади. Вот. Ідеально. Молодець. Угу. Ще раз лівий. Угу. Ще раз лівий. Супер. Молодчинка. І ще раз лівий.